Слава Україні! Підписуйтесь на наш канал! Поки Україна продовжує відбивати наступ армії РФ, в Європі проходить одна з центральних виставок озброєння у світі – Євросатурі-2022, і, звісно, без гучних прем'єр на ній не обійшлось. Німецький оборонний гігант Rheinmetall на виставці вперше продемонстрував свою найновішу розробку – основний бойовий танк KF-51 Panzer, який був створений шляхом встановлення нової башти зі 130-мм гарматою та автоматом заряджання на шасі Leopard 2. Сама компанія називає його революційним продуктом для полів битв майбутнього, а з головних рис виокремлює нові стандарти у всіх сферах – летальності, захисту, розвідці, взаємодію та мобільність. Німці на перше місце винесли повну цифровізацію машини, що надалі дозволить інтегрувати до неї штучний інтелект. Саме це твердження випереджає навіть встановлення зовсім нової 130-мм гармати замість традиційної 120 мм. А до того ж об'єднану з автоматом заряджання, який вміщує 20 боєприпасів. 130-мм гармата, як повідомляє Rheinmetall, у порівнянні з 120-мм на 50% ефективніша і має значно більшу дальність стрільби, більше того, гармата може вести вогонь боєприпасами з програмуванням. Танк також оснащений панорамним прицілом СИОС, з огляду на все, з усіма можливими каналами. Серед додаткового озброєння вказаний спарений з гарматою кулемет 12,7 мм, а на башті розміщений бойовий модуль 7,62 мм кулемет, який має вирішити питання захисту від дронів. Водночас сам KF-51 Panzer може бути оснащений власним дроном Kamikaze Hero 120 від U-Vision. Окрім того, на машину встановлена система захисту від атак згори TEPS. Зазначається, що цифровізація машини дозволяє встановлювати додаткові сенсори, а вже наявні ефективно розрізняють сигнатури запуску ворожих боєприпасів, що дає час для ліквідації загрози. Вага машини становить 59 тонн, що є суттєвим кроком до схуднення у порівнянні з 66,5-тонним леопардом. Враховуючи те, що ходова частина перейшла без змін, а маса зменшилась, то ходові властивості машини будуть на дуже високому рівні. Дальше покажу вам короткий ролик з панзером. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвінок, разом переможемо! I'm on the same, but you're cool. I'm on the same.